В першу чергу ми очікуємо рішення Європейського суду з прав людини. Ви знаєте про це, що це рішення повинно відбутися буквально за декілька місяців. Сподіваюся на те, що таке рішення буде правосудним і таке рішення звільнить Юлію Тимошенко. І таким чином абсолютно зрозуміло, що те, що сьогодні об'єднана опозиція проголосувала за визначення єдиного кандидата, стане реальним. Перевірю, може хто не підписав. Три друзі, рішення щодо визначення єдиним кандидатом в президенти на президентські вибори 2015 року ухвалено. І я вітаю всіх з цим рішенням. Ну що ж, до єдності і до перемоги. Документ не віддається. Вітаю.